Російська армія двічі за добу обстріляла Очаківську громаду на Миколаївщині. Подробиці у випуску. На Миколаївщині внаслідок підриву Каховської ГЕС загинуло двоє людей. На Снігурівщині Миколаївської області рівень води продовжує знижуватися. Протягом доби 11 червня російські війська обстріляли з артилерії акваторію Очаківської громади, що у Миколаївському районі. Обстріл стався о 9:53, травмованих внаслідок атаки немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Також, за даними Миколаївської обласної військової адміністрації, цього дня о 10:17 обстрілів зазнало місто Очаків Очаківської громади. Через влучання боєприпасів та їх уламків пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури. Поранених та загиблих серед людей немає. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Баштанському, Вознесенському районах, день 11 червня та ніч 12 червня минули без обстрілів. На Миколаївщині внаслідок підриву Каховської ГЕС загинуло двоє людей. Це чоловік та літня жінка. Про це під час брифінгу в медіа-центрі розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. У нас підтоплено 31 населений пункт. Це приблизно 540 домогосподарств. 20 по Баштанському та 11 по Миколаївському району. Але Миколаївський район там легша ситуація. Евакуйовано, прийнято з Херсону 1132 особи. Їм виплачують допомогу Датська рада у справах біженців. По Миколаївській області 982 людини евакуйовані, але вони евакуйовані в межах громади, тобто вони не виїжджали за межі громади. Забезпечено підвоз води, їжі, всього необхідного. У Снігурівській громаді Миколаївської області станом на 12 червня рівень води в річці Інгулець зменшився ще на 1,47 сантиметри. Підтоплені 353 будинки, про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта. За інформацією Івана Кухти, через евакуаційні маршрути із підтоплених населених пунктів громади переміщені 679 людей, із них 138 – діти. За словами начальника міської військової адміністрації Івана Кухти, населені пункти сусідньої Горохівської громади, де вода відійшла раніше, вже обстежили працівники філії «Миколаївобленерго» та під'єднали до мережі. У підтоплені населені пункти доставляють гуманітарну допомогу, відбувається підвіз води по місту Снігурівка, також працюють бювети. На Миколаївщині станом на 12 червня у місті Снігурівка працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. На двох ділянках, а саме у селах Афанасіївка та Нововасилівка, жителів сіл перевозять на човнах. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, треба 7-8 днів, щоб вода повернулась в норму. Про це він розповів в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». По прогнозам, 1-2 дні у всій області прийде, повернеться до рівня, що було перед терактом, а Снігурівка, Афанасівка, Васильівка, там приблизно 7-8 днів треба, щоб вода повернулася до норми. Афанасівка – це єдине село, що не має зараз сполучення по землі з областю, але в нас розгорнуть додатковий штаб, чергують люди, доставляють і перевозять людей лодками на зараз. Люди навіть залишають машини поруч та переправляються на лодках. Вони забезпечені всім. Старости сел знаходяться на містах. Навіть комісії працюють, які пошкодження фіксують і вносять в базу, є відновлення. За словами Віталія Кіма, у зоні підтоплення опинилися території, на яких російські війська здійснювали замінування, а також відбувалися активні бойові дії. Зараз вода буде відходити, щоб люди не гуляли по тим частинам, де вода відійшла, тому що саме в Миколаївській області там багато було мінування і є мінування. І ймовірність велика, що вони залишаться зараз на березі, щоб люди не гуляли, не шукали там нічого корисного, нічого там не буде. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, не йдіть туди, де відійшла вода, бо там небезпечно і повинні попрацювати сапери. Так,
Будинок жительки села Фанасіївки Олени затоплений водою. Що думаєте робити от з будинком далі? Що? Як не знаю, аби самі живі остались. Не плануєте евакуюватися? Ні. Чому? Хазяйство нема куди бути. На резинових човнах та на єдиній баржі люди перевозять речі, які встигли врятувати. Бистро вода, за сутки і все. Оце хто встиг, а хто не встиг, що вивезти, все позатоплювали. Хати позатоплювали, геть повністю, тут вниз повністю затоплювали. Дуже важко, вода в холодильниках вже погана, вже мутна, її пити не можна. Навіть скотині не задавати. Нам усе привозять питьову воду. Картошка затоплена, городина, вся городина пропаде, просто пропаде. Їсти, от що їсти. Мені кажеться, ми, лучше б то, як, нас, як літали тут снаряди, лучше б то сразу прилетів, як оце ще зараз. Вроді живі, а вирвали просто, просто душу і серце вирвали. В селищі залишаються ті, хто відмовився від евакуації. Ні, я не збираюся. Буду до останнього. А чому? Тому що собачки осталися, як їх лишити, на кого? Вони ж такі рідні і свої. Ну що ж просять їсточки. Вода затопила і селище Нововасилівка Снігурівської громади. За час півтора метра. Оце ж тут гнізд і немає моста. Затопило все. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Станом на 12 червня у Миколаєві перебуває 52 людини, які евакуювались з Херсонщини через підрив Каховської ГЕС. Про це під час брифінгу сказала директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Миколаївська область, вона визначена як безпосередньо транзитною областю, да? Тобто, як правило, люди приїжджають до Миколаївщини, а потім йдуть, вірніше, приїжджають або до родичів своїх близьких, або їдуть далі в інші міста. На сьогодні визначене місце прийому, відповідно, в Херсонців це залізничний вокзал. На залізничному вокзалі працюють всі служби, які надають відповідну допомогу таким особам. Нагадаємо, 6 червня внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС на Херсонщині евакуювали людей до Миколаєва з потенційних зон затоплення. Цю кішку працівники Центру захисту тварин евакуювали в перші дні після підриву Каховської гідроелектростанції, розповідає начальниця відділу відлову тварин Ірина Бухонська. Тоді тварина перебувала на даху одного з будинків. Коли вона почула мотор, вона злякалася і стрибнула з даху в воду. Течія дуже сильна, вона плила за течією, її відносило. Коли ми її вже дістали, ми її немножко заспокійливо дали, тому що вона дуже виривалася і питалася знову пригнути в воду. Нині кішка ще перебуває в стресі, каже жінка. Вона прячеться, виходить їсти тільки по ночам. А цю собаку, домівкою якої було одне із підприємств, як і дві інші, евакуювали 12 червня з прибережної зони. Волонтери встигли їх вивезти з самої території заводу, але вони випустили їх на берегу, а була евакуація людей, тварин, і вони йшли за лодкою вплавь, поверталися на собі на базу. На наших очах і на очах волонтерів одна собака так втопилася. Вже евакуювали більше 150 тварин, говорить ще одна працівниця центру Тетяна. Евакуація почалась у нас з середи, з 8-го. Наші дівчата поїхали туди допомагати. Співпрацювали з Херсонською військовою адміністрацією. І вони доїжджали туди, куди інші рятувальники не могли, тому що там міни, там ще якась опасність. Наразі комунальному підприємству допомагають і інші волонтери, зокрема з Чернігова. Їхню увагу привернуло відео порятунку собаки працівниками Центру захисту тварин. Передали корми, передали в один фонд дуже багато шинників і так далі. Я хотів просто дізнатися, що тут і як, може ми чимось зможемо допомогти. Бум-бум-бум!
працівники доглядають, прибирають у них, годують їх, вигулюють їх. У нас є вигулочні майданчики. Багато тварин приїжджало до нас з Херсону, їх було евакуйовано до інших міст України. Київ, Харків, Івано-Франківськ, Чернігів, Черкаси. До багатьох міст вони притулки забрали їх. І поки перетримують у себе, можливо, знайдуться власники цих тварин. Якщо не знайдуться, то тоді будемо шукати і ми, і притулки будуть шукати родини для цих тварин. Станом на 12 червня 2023 року в центрі опікуються приблизно 70 тваринами. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Станом на 12 червня 108 підприємств звернулися до Регіональної торгово-промислової палати Миколаївської області для оцінки збитків внаслідок бойових дій. Про це розповів начальник відділу експертизи та оцінки палати Сергій Хоменко. Фахівець каже, що крім миколаївських, за експертизою почали звертатися підприємства також з Херсонської області. Разом з колегами Сергій здійснює судову експертизу постраждалого майна та розраховує економічні втрати. З цими документами можна позиватися до суду, українського чи міжнародного. Говорить, що звертаються і великі, і малі, і середні підприємства – спортової галузі, переробні, аграрні. Обов'язково у підприємства повинно бути вже витяг з єдиного державного реєстру кримінальних проваджень, досудових розліджень, ЄДРРР наш, який ми знаємо. Тобто вже повинна викликана бути поліція, яка складає свої документи і надає такий витяг. Повинен бути акт свій внутрішній, нотаріаційний, по майну, яке пошкоджено. Мільйони гривень. Наразі керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова не може точніше оцінити збитки, завдані її підприємству російською агресією. Знищене обладнання і трактори, пошкоджені обстрілами приміщення, оприскувачі та комбайни, засмічені залишками військової техніки та вибухонебезпечними предметами поля. Каже, що сподівається на компенсацію, ймовірно, з російських репарацій. Якщо б я дуже розуміла, що це близько, то, мабуть, би більш плотно зайнялася цим питанням. Наразі сьогодні я бачу, що я маю працювати, щось заробляти сьогодні і виживати сьогодні сама з колективом. На Миколаївщині діють українські та міжнародні програми з підтримки підприємців, говорить керівниця регіонального відділення одного з державних банків Ліна Антоненко. Пільгові кредити 5-7-9, гранти для ветеранів на ведення бізнесу, гранти підприємствам зі здешевлення кредитів. Певні обмеження щодо отримання фінансової допомоги, каже, залишаються для Куцурубської громади, яка продовжує страждати від російських обстрілів. Зараз готується регіональна програма з підтримки малого бізнесу. Здешевлення вартості кредитів, тобто компенсація відсотків. Другий етап, другий напрямок, який там закладений, це відшкодування, часткове відшкодування витрат на придбання основних засобів. Теж яка сума там буде визначено в цій програмі, але орієнтовно це не більше там 200-300 тисяч на кожного клієнта. Третій напрямок, який теж дуже важливий для нашої області, це відшкодування витрат на повернення бізнесу в регіон, так звана дерелокація. Тому що ми знаємо, що дуже багато підприємств з початку бойових дій перемістилося в західні регіони України, в центральні регіони України. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.